Звук кроків у цьому коридорі Йон Баурчану не може забути досі. 12 років він провів у камері в сумнозвісному корпусі номер 13 в'язниці Жилава. Ув'язнений лише тому, що знав когось, хто критикував комуністичний режим. Минуло 50 років, проте технік за професією не забув жодного дня. Це були звірі. Вони принижували нас, топтали чобітьми, били дубинками, без жодної причини. У 1957-58 роках нас катували щодня. Звірами Баурчану називає таких, як він, колишній директор тюрми Олександру Вішенеску. 88-річний став першим у Румунії, якого притягнули до суду через злочинні дії у комуністичних в'язницях. У 50-60-х роках минулого століття він, ймовірно, особисто був відповідальним за смерть багатьох ув'язнених. Я невинний, я був простим чиновником. Те, що через багато років після падіння комуністичного режиму у Румунії взагалі розпочали судовий процес, для позивачів уже великий успіх. Повинно було минути 23 роки, бо для вирішення цієї проблеми просто не було політичної волі. Ті, хто перейняв владу у 1990-х роках, взагалі відмовлялися про це дискутувати. Йдеться про комуністичну кліку, яка продовжила свою політичну кар'єру і після 90-х. Усе це стосується і її. Родика Стеною, колишня співробітниця спецслужби Секурітати та міністр юстиції Румунії з 2000 по 2004 рік. Покарання злочинів комунізму для неї взагалі не є темою, вартою обговорення. Строки давності цих злочинів давно збігли. Нині прокуратура намагається представити ці випадки як геноцид. З юридичної точки зору вони зазнають поразки, бо йдеться не про вбивство з етнічних чи релігійних міркувань, а про політичні переконання. Суто юридично екс-міністр, можливо, й права, бо ще донедавна у Румунії діяли строки давності для злочинів, які були на руку комуністичним злочинцям. Знає це й колишній наглядач Йоан Кертетьє. Він єдиний, хто в Румунії відкрито говорить про власні злочини, пише про це книги і навіть зіграв самого себе у фільмі. Ворога необхідно було нищити, так хотіла партія, каже він. У в'язниці ми самі собі встановлювали закони. Там ми були богами, жодних докорів сумління не було, тортури були нормою. Інститут опрацювання злочинів комунізму ідентифікував ще 34 працівників в'язниці. Зробити процес хочуть і наглядачам на кшталт Йоана Кертетьє. За його словами, катування в'язнів було для нього подібне до залежності. Faptul că ai folosit bastonul de cauciuc ca mijloc de sancționare. Я охоче застосовував кийок. Байдуже бив я раз чи тисячу разів. Я не переймався. Mai contează că ai lovit cu bastonul de cauciuc o dată sau de 1000 de ori, același lucru. Не раз катували в'язнів і в оцій тюрмі. У Гримніку Сират комендантом був Олександру Вішенеску. В одиночній камері номер 13 тоді жив Валентин Кристеа. Він донині намагається впоратися зі спогадами про найгірші роки свого життя. Комендант нині має пенсію у розмірі майже 850 євро. Я отримую лише 400. Отак от. Не думаю, що обвинувачення щось принесе. У мене немає жодних ілюзій. Для відновлення справедливості вже просто запізно, кажуть Валентин Кристеа, Йон Баурчану та багато інших жертв. Але принаймні зробити спробу опрацювати злочини комуністичного минулого все-таки варто.